От зараз саме цей проміжок часу, який я з вами ось переживаю. Пробуй, дій, я пішов віддихуватись. Зйомки, які потрібно для клієнтів персонального супроводу зняти. Забивання лактатом моїх м'язів. Ми як джерело. Чим більше ми застоєні, тим більше в нас формація болота. Наші куратори, наша підтримка завжди поруч з вами. Хух, вийшов трішки прогулятися, розімняти ноги. Знаєш чому? Все дуже просто. Тому що коли активовуєшся, потім набагато простіше активуватись на тренажерах. Сьогодні в мене незначне тренування, коротке, та, на машинах Мілон. І відповідно я сьогодні не тренуюсь ні по підтягуваннях, ні по брусах, ні по віджиманнях. Тому що йде вже перебір. Тому що багато тренувань, які ти бачив в попередніх влогах, я вкладався на максимум. У мене були твікс-підходи, в мене був одинарний підхід. Але м'язи забиваються, щоб дати порогу відновитися, потрібно наповнитись. От зараз я буду цим займатися. Тому зроблю маленьке коло. І після цього приступаю до того, щоб розпочати свої тренування. Піднімусь наверх, ще є деякі думки в голові. Але сьогодні я максимально викладаюся для забивання лактатом моїх м'язів. Ти скажеш, що таке лактат? Це лактатне окислення. Відповідно, коли я утворюю молочну кислоту, тренуючись, по анаеробному типу тренування, коли я до печіння доводжу м'язи, та коли я роблю так, що я вже не можу працювати, тоді безкисневе утворення приходить енергії, і тоді йде буферна зона. Я маю її піднімати, маю з нею працювати. Тому ось так, ми на дорозі, так не можна, але деколи так треба. Приступаємо. Вперед! Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the... Режим для максимальної активації м'язів асистентів. Ну що, було важко, я не хотів, буду чесним, відвертим. Ментально була якась слабкість. Якщо в тебе зараз це слабкість, ламай її після перших двох підходів. Починаєте розігрів, починаєте емоції, і ти впираєшся в свій потенціал і пробиваєш його. Пробуй, дій, а я пішов віддихуватись. Ось, ми зустрілись тут, ми не в автомобілі, ми зараз знаходимося в просторі, де ми можемо поспілкуватись тет на тет. Для мене завжди була паралель, але для людей, на жаль, в підсвідомість забувають, і, можливо, для тебе в тому числі, що правильне харчування і корисне харчування, що вони однакові. Тобто здорове харчування, корисне харчування, здорове харчування, правильне харчування, що вони всі з'єднані в одне. Давай так, розберемося. Здорове харчування, корисне харчування, правильне харчування. Здорове харчування з корисним можна поєднати. Будемо говорити просто здорове харчування, так? Це буде основа основ. Тому що ці два пласти, якщо їх взяти, наприклад, вони пов'язані з здоров'ям. Користь для здоров'я. Ось, але правильне харчування відрізняється від здорового та корисного, знаєш чим? А все дуже просто. Відрізняється тим, що правильно для великої кількості людей аналізи беруть 1000 людей, ділять пополам, результати для всіх. Беруть, наприклад, ті самі мінерали, вітаміни, середні норми для всіх. Розділяють просто там гендерно. Чоловік, жінка, дитина. Насправді є дуже велика кількість індивідуальних поєднань. Я вже говорив раніше у попередніх влогах, тому якщо ти побачив мої попередні влоги, ти знаєш більше цілей моїх, більше допомоги собі, більше адекватного сприйняття цього світу у
харчуванні, у раціональному підході, бо це я вважаю саме основне. Ти щоразу їсиш, щоразу поновлюєш свій організм, і це необхідно знати. Тому подивись мої попередні влоги обов'язково від першого, другого, третього, я ж до цього, четвертого. Дивись їх уважно, наповнюйся, тому що якщо ти не будеш цього робити, тебе роз'їсть оця призма правди, коли здорове харчування плутають з правильним харчуванням. Перейду до діла. Беруть, наприклад, ті самі мінерали, вітаміни ділять на всіх, і всім норма от середньостатистична. Але, Боже мій, що значить норма середньостатистична? Якщо ти живеш як людина і харчуєшся продуктами, які містять велику кількість антинутрієнтів, то ті самі фітати. Який в тебе може бути дефіцит? Та дуже простий. Дефіцит мінералів, а саме заліза, які будуть зв'язувати. Та й взагалі зачіпати за собою ще магній, трішки кальцій. Калій – це теж важливий мінерал. Магній важливий. Ти щоденно просинаєшся в дефіциті мінералів. В тебе немає запасу мінералів. Уяви собі, які б ми були габаритні люди, якби ми ще мали запаси тих таких от мінералів, які справді важливі для нашого класного самопочуття, здоров'я. Є насправді один мінерал – залізо, який акумулюється в печінці, зберігається, є певні склади. Ми його можемо перевірити, проаналізувати. Але ми не можемо впливати на продукування в нашому організмі напряму. Наприклад, на вітамін С. Або на продукування мінералу одного. Нам треба його постійно отримувати, бо він постійно вимивається, він циркулює. Ми як джерело. Чим більше ми застоєні, тим більше в нас формація болота. Уяви собі, що твоє тіло і моє тіло, якщо ми не будемо робити реновацію, кишкову перистальтику і не займатися поглинанням класної пребіотичної і пробіотичної маси, та метабіотики, симбіотики, тобто там багато фішок, але саме основа – це пребіотики, пробіотики. Якщо ми цього не будемо робити, ми не забезпечимо утворення вітамінів з допомогою мікробіоти, та групи Б, наприклад, деяких. Але ми не можемо впливати на, наприклад, вітамін С. Чому? Тому що вітамін С в здоровому харчуванні сприймається, як, знаєш, в котів він виробляється, от коти виробляють вітамін С, їм поталанило, їм не потрібно постійно його шукати. От в здоровому харчуванні в нас запрограмовано, що вітамін С повинен бути по якихось певних нормах. Ну, в даному випадку, якщо в тебе багато запальних процесів в організмі, то та норма мала би адекватно зростати. Тоді відносити правильне харчування, де поставили тобі певний грамаж певного мінералу чи вітаміну, мікрограмаж, наприклад, тобі поставили його, то це є проблема. Чому? Тому що твоє тіло, наприклад, при дефіцитах певних, сталих дефіцитах, входить гомеостаз, який потрібно в подальшому вирівнювати. Забагато вітаміну С буде, ну, наприклад, двоє людей, так? Одна людина, яка харчується, споживає вітаміну С, як і друга людина, просто в цієї запальні процеси, в цієї немає. І в неї може бути забагато, який буде вимиватись, навантажувати системи виводу. А ця людина буде мати недостачу. Про що ми говоримо? Вік може бути один. Рівень волосся може бути один. Адреногенне накопичення або втрата облисіння. Всі можуть бути показники однакові, а люди можуть мати ця дефіцит, а ця людина може мати профіцит. Навантаження органів. Про що ми говоримо? Про яке правильне харчування? Путати правильне харчування здоровим – це помилка, яку нам нав'язували роками. Я зараз записав цей влог, бо воно накипіло, і насправді сьогодні ця тема мала піднятися. Рано чи пізно, бо я дуже багато коментарів збираю, близько 1000 коментарів зі всіх соцмереж, які мені допомагають от, низькі UCLEAN-кураторам за те, що ви робите. Вони фільтрують, вибирають самі камінчики такі, кристалики, і ми їх опрацьовуємо вже в прямому ефірі. Я думаю, що варто буде цю тему теж підняти в прямому ефірі, але робити акцент на здорове харчування потрібно самого маличку. Потрібно заставляти себе їсти здорову їжу. І в подальшому по інертному способу ви звикнете, будете готувати смачно, наповнено та яскраво. Ось такий момент, такий елемент, який нам потрібно вживати. Сьогодні мене попереду очікують
тренування. Сьогодні я буду виходити за межі саме цілі. Пам'ятайте мої цілі, хто не бачив ще, дивіться обов'язково влог номер 1, влог номер 2, влог номер 3. Там я детально ділюся про цілі, про наповнення, як мені важко до них йти, які я хочу досягнути. Тут я нагадаю лише те, що це бруси, віджимання, підтягування, міні-рекорди мого життя. Мені зараз 32 роки, і я хочу досягнути нових цих вершин результатів. Також у процентному співвідношенні жиру це 5%. Скажу так, що зараз у мене відсоток жиру коливається від 10 до 12. Відповідно, є над чим працювати, і це найважчий етап ліполізу. Саме жироспалення, не просто скидання ваги і безглуздого аналізу цифр на вазі, а жироспалення, процес ліполіз. Завжди пам'ятай, завжди собі довіряй, собі. Задавай собі запитання. Якщо мені кажуть, схуднути на 10 кілограм, це реально схуднути ліполізом, жиром чи м'язами, водою? Багато хто буде з тобою на цьому бавитись, гратись, але ти гірше робиш лише собі. Інвестуй в себе, інвестуй свій час, свій ресурс завжди у одну людину, яка в подальшому може зробити мільйони людей щасливими. Так, ти можеш зробити мільйони, мільярди людей щасливими своїми продуктами, коли ти будеш надихатися внутрішнім собою, внутрішнім я. Оце тоді буде перемога. Я тобі дуже дякую за те, що ти зі мною, дякую, що ми рухаємось до нових цілей. У нас є певні масштаби, які ми хочемо з тобою розширяти. Якщо твоя ціль – досягати нових звершень у трансформації свого тіла, без голоду, без пігулок, без гормонів, без спортивного харчування, лише на продуктах з ринку, то гайда зі мною. Поїхали далі! Як будемо тренуватись? Що сьогодні будемо робити? От такої! У-ху! Дивись далі. Ось, зараз після того, як зробив тренування, повертаюся з знову мікропрогулянки, бо ноги просто закипіли. Забрали доню школи. Та, донь? Ангелінка? Ну, напевно. Ось, і зараз ми поступово зробили деякі закупи, деякі речі. Важливо розвіюватись, важливо дозволяти собі відмикатися від процесів, щоб потім дивитися на процеси під новим кутом. От зараз саме цей проміжок часу, який я з вами переживаю в цьому блозі, ділюся в цей момент, щоб ви відмикалися. Після тренування дайте собі час, до тренування дайте собі час. Наповнюйтесь, бо хто, як не ви, буде піклуватись про ваш ментальний стан, про ваше здоров'я. Одна людина, лише ви. Починаємо, стартуємо, рухаємось вперед, на славу Богу, і діємо, діємо, тому що ми того варті. Ваші досягнення завтра буде вашою гордістю в майбутньому. Крок за кроком, крок за кроком. Рухаємось вперед! Ось маємо трішки будні, будні дні, коли треба, як директору клубу, організувати якийсь процес швидкої поломки. І ти не знаєш, в чому проблема, навіть не можеш викликати нікого, бо ти дзвониш і кажеш, у нас не працює. А вони такі, що не працює? Кого викликати? З якого підрозділу? І такі, ми приступаємо. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself. Так, в нас тут процес приготування їжі. Дуже багато сьогодні справ. Насправді якраз такий момент, коли напруга вона виростає десь в обідній час. Багато людей може щось не розуміти, потрібно завжди щось пояснити. Я не завжди з тих людей, які можуть це робити максимально м'яко, тому що в мене дуже багато процесів фонових, багато творінь. Дякуючи от Насті, вона зараз нам зготує дуже смачну страву. А люди, які потребують допомоги, наші куратори, наша підтримка завжди поруч з вами. Ми рухаємось, ми досягаємо з вами результату. Тому що ми з вами хто? Ми одна команда. Так, ми діємо, ми наповнюємось і ми рухаємось вперед. Я зараз буду вечеряти, я не знаю, чи вже вийду більше на зв'язок, тому що сьогодні план по тренуваннях, по харчуваннях виконаний. Можливо, потім буде вечірня прогулянка.
Бажаю тобі надихатись. Дякую, Настя, за те, що ти приготувала нам цю чарівну страву. Я приступаю до зйомок. Є планові зйомки, які потрібно для клієнтів персонального супроводу зняти. Ось, зараз будемо в потоці рухатися, наповнюватися і діяти, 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 діяти. З кожним днем, на славу Богу. Дякую вам. Дякую тобі, Настя. Дякую, Ангелінка. У-ху! Все, па-па.